просто заехал. Как говорится, не угомониться, как говорится. Везде пройдем. Да. Это точно. Да, сейчас попробую добраться до одного места. У женщины на огороде стоит скифская баба, она ее защищает, и эту бабу никого не пускает. Раньше водила детей, показывала группам из школ, но сейчас она не хочет этого делать и не идет на сотрудничество. Но хотелось бы добраться и посмотреть своими глазами, увидеть эту красоту. И такой еще можно добавить момент, что не просто так у нее на огороде эта баба. Бачите, як сталося, що воно є таке, бачите. Оце так. Оце так. І воно тут завжди оце стояло, да, так? Да. Тобто його ніхто не совав, просто отак Та воно. ні. Не можна, так? Колись хотіла Люда його убрати. Це. Ну, воно їй мішало, бо газ ось той. Так. Воно дуже глибоко. Дуже глибоко. Да. Йо-моє. Да. А оце ж тоді, воно ж, люди жили, вони ж ставили це. Воно ж не тільки в нас тут, воно тут багато стояло. Оце ж тут була ярмаркова площадь. От. Де було? Ну оце ж все, де оце дома стоять. Там стадіона не було, тоді було це все ярмаркова. А тоді вже стадіон поставили, це вже 2 ряди населили людей тут. Так а що, скажете хоч кілька слів? Так. Будь ласка. Воно вам треба. Нічого я не буду казати. Ну добре, дякую вам. На що воно вам? Оце так. Як так можна? Бачите, в городі прямо стоїть скіфська баба. Дуже глибоко. І навколо неї були маленькі дітки. Це просто супер. Це просто супер. Місце не кажу де, але це просто чудово. Ось така історія. Як вам така історія? Бачите? В глибину йде. Стовпом таким величезним. Так музей хотів взяти, виходить, а вона... Хотіли, в музей вона не дала, сказала... Вона почула, що вона... Да. Ну воно давно у нас стоїть тут. Ті люди, що то там жили, так вони те саме. Ото, мабуть, записуєте. Трошки, да. Не хочу. Ну я не вас записую. Я не те саме. Вони що то більше знали. А я що? Я нічого не знаю. Так. Супер, дякую Да. вам, що знаєте. Щас... Котя. Вот она. Это вообще... Это круто. Посмотрите, мхом поросла. Обалдеть. Это вообще сильная тема. Кому рассказать? Сильно. Вам рассказываю. Вот. Кому еще? Ну вот, действительно, тут была ярмарочная площадь, и бабы стояли, и еще в других местах были. И там на углу одного 5-этажного дома они стояли, но дома начали большие строить, все порушили, все поуничтожали. Так что очень-очень даже серьезная тема это все. И, кстати, камера заглючила тоже, еще раз.